Привіт, друзі! Ви на футбольному каналі Котеначо. Літнє трансферне вікно офіційно відкрилось, і багато наших футболістів задумалися про переїзд у сильніші європейські ліги задля свого футбольного розвитку. Скоріше за все, саме цього літа ми станемо свідками не одного трансферу з України в топові чемпіонати Європи. Варто зазначити, що й деякі інші наші збірники, які грають за кордоном, також мають великі шанси змінити команду. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про футболістів збірної України, які влітку можуть стати гравцями інших клубів. Розпочнемо наше відео з тих футболістів збірної України, котрі зараз грають за кордоном і вже з нового сезону можуть змінити клубну прописку. Олександр Зінченко провів 5 повноцінних сезонів у складі Манчестер Сіті, з яким виграв чимало трофеїв. Українець став 4-разовим чемпіоном Англії, підіймав над головою Кубок та Суперкубок Англії та ще 4 рази Кубок Ліги. Головний тренер Сіті Хосе Гвардіола перепрофілював Зінченка з гравця зсередини поля в лівого захисника. І варто сказати, що Зіна справляється зі своїми основними функціями. Хоч українець не завжди потрапляє в основний склад, але за сезон грає як мінімум у 60% поєдинків. Пеп досить часто у позитивному ключі відзначає гру Олександра, називаючи його надзвичайно талановитим. Але зараз перед Зінченком постала дилема. Продовжувати свою кар'єру у найсильнішій команді Англії чи все ж спробувати свої сили в іншому клубі? Він неодноразово заявляв, що хотів би грати на своїй рідній позиції в центрі поля. Чи буде такий шанс у складі Сіті? Досить сумнівно. А ось головний коуч Арсеналу Мікель Артета дав зрозуміти, що розраховує на Зіну у якості основного гравця всередині поля. Канонірам не вистачає якісного виконавця у центрі півзахисту, тому існує велика вірогідність, що Зінченко отримав би тверде місце в основі лондонського колективу. Крім Арсеналу, українцям за чутками цікавляться ще 2 представники АПЛ – Ньюкасл та Евертон. Те, що Зінченко стане одноклубником Віталія Миколенка – досить таки можливий варіант. Саме про перехід в стан і рисок зараз багато пишуть відомі британські таблоїди. Так вважаємо і ми – Зіна або в Сіті залишиться, або ж змінить Етіхад на Гудісон Парк. Але головна причина, по якій Зінченко все ж таки може змінити клуб влітку – підписання на його позицію захисника Брайтона Марка Кукурельї. Для Сіті довговолосий іспанець – пріоритетна трансферна ціль на літнє трансферне вікно. Скільки б не було різноманітних чуток, але у Зінченка завжди є вибір залишитися у складі Ман-Сіті. Його контракт закінчується влітку 2024 року. Цікаві новини прилетіли нам прямо із Апенінського півострова. Італійські видання все частіше використовують у своїх заголовках прізвище «Маліновський». Українського півзахисника майже у кожне трансферне вікно сватають у інші клуби. Але зараз ці чутки не безпідставні. Після закінчення сезону, який став для Аталанти найгіршим за останні 4 роки, бергамаски вирішили змінити вектор розвитку клубу. Сині-чорні вперше за 6 років залишилися без Єврокубків і, як наслідок, без серйозних грошових вливань, тому будуть більш піддатливі на трансферному ринку. Одним із гравців, котрого можуть продати бергамаски цього літа, став Маліновський. Уже з'являлися новини про зацікавленість до послуг Руслана зі сторони Мілану, Наполі і Інтера. Цікаво, що нероадзурі третє трансферне вікно поспіль не полишають надії підписати українського центрхава. Інтер збирається не тільки запропонувати значну суму за Маліновського, але й приваблює українця мотивацією грати у Лізі чемпіонів наступного сезону, чим не зможе похвалитися Аталанта. Ще одним варіантом продовження кар'єри українця називають Ювентус. Б'янконері добре запам'ятали гравця з гарматним ударом, який за 3 сезони у серії А встиг 4 рази відзначитися у воротах старої сіньори. Спочатку обговорювався можливий обмін Маліновського на захисника Юве Меріха Деміраля, який провів попередній сезон у Бергамо. Але синьо-чорні вже викупили права на центрбека за 20 мільйонів євро. Хоча вже на днях з'явилася інформація, що синьо-чорні не відпустять Руслана в інший клуб, як мінімум до зими. Чи змінить Маліновський Аталанту на іншу команду цього літа? Пишіть свої думки в коментарях. Після 4 сезонів у складі Вестхему Андрій Ярмоленко залишив Лондон. У 32-річного українця закінчився контракт з молотобійцями, тому зараз Вінгера оточує багато інформаційного шуму. Кількість чуток про можливий перехід Ярмоленка просто зашкалює. Ми спробуємо розібратися, які інсайди найбільш вірогідні. Ярмоленко дав зрозуміти, що не проти продовжити кар'єру на Туманному Альбіоні, і один із клубів АПЛ вже готовий запропонувати контракт Андрію. Мова йде про Фулгем.
Котеджери готові задовольнити всі фінансові апетити Ярмоли та пропонують контракт за схемою 1+1. А ось постійні чутки про переїзд в Туреччину частіше всього так і залишаються чутками. В турецьких ЗМІ часто фігурують імена вільних агентів, яким за 30, і яких готові запросити клуби з першої топ-четвірки. На нашу думку, вірогідність переїзду в турецький чемпіонат досить низька, як і перехід в Севілью. У складі Рохі Бланко завжди знаходиться місце в основі віковим гравцям, але іспанське видання, яке форсує такий трансфер, не викликає довіри. Тому такі інсайди важко сприймати всерйоз. Також з'явилися чутки про можливий перехід Ярмоленка в один із екзотичних чемпіонатів – в клубі Саудівської Аравії «Аль-Шабаб». А ще нібито йде робота агентів у напрямку МЛС. Різні журналісти навіть вважають такий варіант досить імовірним. Андрія хочуть бачити у своєму складі одразу три клуби – «Інтер Майамі», а також команди із Нью-Йорка і Лос-Анджелеса. А тепер перейдемо до гравців збірної України, які наразі представляють нашу прем'єр-лігу. Будемо відверті, Віктор Циганков уже пересидів у «Динамо». 24-річний вінгер протягом 6 сезонів стабільно грає на найвищому рівні у клубі і збірній. Тому зараз новини про його переїзд у Європу не викликають сумнівів. Нещодавно Циганков підписав контракт з агентством, яким керує брат Пепа Гвардіоли. А це вже про щось говорить. Подейкують, що вже ведеться активна робота у європейському напрямку працевлаштування Віктора. Трансферна вартість Циганкова складає 25 мільйонів євро, а його контракт з «Динамо» закінчується через рік. Президент «Динамо» Ігор Суркіс запевнив, якщо по Циганкову надійде гарна пропозиція, ми його відпустимо незалежно від того, рік у нього по контракту чи 5 років. Миколенко – хороший приклад, адже він мав угоду з «Динамо» на 4 роки. Проте, коли надійшла гідна пропозиція від «Евертона», ми його продали. За останній рік куди тільки не сватали Циганкова. За інформацією ЗМІ, вінгра киян хотіли придбати Мілан, Аталанта, Наполі, мадридський Атлетіко, Тоттенхем, Лаціо та інші клуби з топ-чемпіонатів Європи. Зараз Циганков на олівці у Хофенхайму, Аталанти, Монако та Ліону. Поки що жодна з цих команд не робила офіційної пропозиції щодо трансферу Віктора, а сам футболіст наголосив, що хоче грати в Англії. А в якому клубі ви б хотіли побачити Циганкова? Напишіть свої варіанти у коментарях. Трансферна сага з переходом Мудрика у європейський клуб продовжується. Можливий трансфер у Байер – це вже навіть не чутки. Вінгер підтвердив особисто, що хоче переїхати до Леверкузена, а фармацевти висловили готовність заплатити за нього досить солідну суму. Наразі перемовини між клубами на паузі, а у ЗМІ інколи з'являються досить цікаві новини, де у головній ролі Мудрик. Подейкують, що керівництво Ювентуса та його головний тренер Масіміліано Алегрі вважають Мудрика неймовірно талановитим і хотіли б підписати гравця вже у літнє трансферне вікно. Також нещодавно розповсюджувалася інформація про інтерес до персони Мудрика зі сторони чемпіонів Італії – Мілану. Цікаво, що Михайло нібито вже відмовив представникам серії А і продовжує вести переговори з Байером. Аптекарі готові заплатити за вінгера 21 мільйон євро. Незмінний лідер атак Торіно Андреа Белотті покидає Турин у статусі вільного агента. І саме від цієї новини залежить можливий переїзд форварда збірної України на Апенінський півострів. Як ви вже здогадалися, мова йде про Артема Довбика. Останнім часом італійська преса активно сватає форварда «Дніпра-1» у Торіно. Спробуємо коротко розказати, чому для трансферу Довбика має скластися чіткий пазл. Торіно – не найбагатший клуб серії А, такий собі типовий середняк чемпіонату, який навіть попередній сезон закінчив чітко всередині таблиці. У найкращого бомбардира Андреа Белотті всього 8 голів. Це той самий Белотті, який кілька років тому вважався одним із найбільш перспективних нападників Італії та коштував 100 мільйонів євро. Зараз форварду биків 28 років і, звичайно, Андреа хоче отримати новий виклик, щоб покращити гольову статистику і пограти у Єврокубках. Декілька сезонів туринці навіть не задумувалися над укріпленням позиції форварда. Саме Белотті був недоторканим і незмінним у центрі нападу. Проте зараз бикам доведеться попрацювати на трансферному ринку і знайти гідну заміну Андреа. Один із найпріоритетніших варіантів – Артем Довбик, за якого туринці готові віддати від 12 до 15 мільйонів євро.
Зараз Торіно розглядає не тільки форварда збірної України, на це вакантне місце. Повідомляється, що у шорт-листі гранатових фігурують також форварди Кшиштоф Пьонтик, Андреа Пінамонті, Андреа Петанья і Жоао Педро. На користь конкурентів Довбика грає той факт, що їм не потрібен час на адаптацію у серії А. А плюсом українського форварда є значно нижча ціна на трансферному ринку. Але у Довбика ще є запасний план. Крім новачка АПЛ Nottingham Forest, Артемом також цікавиться леверкузенський Байер та Болонья. 19-річний Ілля Забарний – один з найбільш талановитих гравців України. Не так давно захисником цікавилися Челсі та інші європейські топ-клуби, а зараз найбільш реальний претендент на центрбека Динамо – лондонський Тоттенхем. В пріоритеті у Антоніо Конте підписання на цю позицію колишнього підопічного по Інтеру Алесандро Бастоні або представника Лейпцига Йошко Гвардіола. Але агент італійця заявив, що його клієнт не залишить міланський клуб, а хорват з Лейпцигу також поки що не прагне залишати Бундеслігу. Тому шпори всерйоз націлилися на українського центрбека, трансферна вартість якого становить 15 мільйонів євро. Подейкують, що динамівці просять за Забарного удвічі більше. Якщо Тоттенхем заплатить таку суму, то Забарний стане найдорожчим вихідним трансфером в історії Динамо. Але варто розуміти, що якщо справа дійде до конкретних перемовин, то це будуть перемовини імені Даніеля Леві та Ігоря Суркіса, дуже специфічних власників, які у процесі переговорів можуть прийти до іншої фінальної суми або ж до неодноразового зриву трансферу. Ще один італійський клуб націлився на нещодавнього дебютанта збірної України. Мова йде про півзахисника Дніпра-1 Олександра Піхальонка, якого хоче запросити до своїх лав Дженоа. Грифони, яких встиг потренувати Андрій Шевченко, покинули серію А за підсумками минулого сезону. Клуб із Геної планує суттєво переформатувати свій склад, і одним з таких пазликів є Піхальонок, трансферна вартість якого, за даними Трансфермаркту, складає 1,5 мільйона євро. Цікаво, що сам Олександр досить скромно реагує на трансферні чутки. Хаубек зазначив, що ніякої конкретної пропозиції не було, але не відмовився би спробувати свої сили у європейському чемпіонаті. В пріоритеті у Хаубека чемпіонати Італії та Іспанії, але наразі з'явився більш реальний варіант розвитку подій. Піхальонок може повернутися у Шахтар. Напевне, тільки справжні поціновувачі української прем'єр-ліги чули про гравця Дніпра-1 Єгора Ярмолюка. Молодий півзахисник 2004 року народження потрапив у топ-60 найкращих молодих гравців по версії Guardian, а у квітні ним серйозно зацікавився Брентфорд. Наступні місяці дніпряни та представник АПЛ займалися деталями переходу, який, як зазначають журналісти, має відбутися з ймовірністю 99%. Бджоли готові заплатити за Ярмолюка 1,5 мільйона євро, а сам гравець уже отримав робочу візу для переїзду до Англії. Всього за Дніпро-1 перспективний хаубек провів 21 поєдинок і відзначився одним забитим м'ячем. Які гравці збірної України, на вашу думку, змінять клубну прописку влітку? Чи переїдуть лідери київського «Динамо» у топ-чемпіонати? Де продовжить кар'єру Андрій Ярмоленко? Поділіться своїми думками у коментарях. Нам дуже цікаво почути ваші роздуми з цього приводу. З вами був канал «Котеначо». До зустрічі!